Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо типові задачі на перпендикуляр і похил. Давайте пригадаємо, що якщо у нас є точка А за площиною альфа, то відрізок, який перпендикулярний до альфа і другий кінець, якого лежить в альфа, називається перпендикуляром. Точка, яка лежить в площині, називається основою перпендикуляра. Похила це будь-який відрізок, який з'єднує дану точку, і точку з площини, і не є перпендикуляром. Точка в площині це основа похилої, і тоді відрізок, який з'єднує основу похилої і основи перпендикуляра це проекція похилої на площину. І в нас була така теорема для і похилої. Якщо з однієї точки до площини проведені похилі, то похилі, що мають рівні проекції, рівні між собою, і з двох похилих більша та проекція якої більше. І навпаки, виконується. Вказати проекцію відрізка B1D на площини граней. У кубі Д. А1Б1C1D1. Давайте дивитися на ABCD. А, треба знайти перпендикуляр на цьому відрізку. BB1 перпендикулярно до Д, А отже Б1Д перейде в нас в відрізок Д. Тепер, якщо ми візьмемо на грань аа 1 б 1 б то в нас вийде, що точка з точки Д, ДА в нас буде перпендикулярно цій грані, а б 1 лежить в цій грані. Тобто в нас перейде в б 1 а І на грань найближчого цю аа 1 д 1 д Тоді б 1 а 1 буде перпендикулярно до цієї грані. І тоді B1 переходить в точку А1, точка D лежить в грані, і виходить, що B1D перейде в діагональ A1D. Виходить три діагоналі. відповідно. З точки до площину проведено перпендикуляр довжиною 9. І похилу довжиною 11. Знайти довжину проекції цієї похилою на площину. Давайте з вами розберемо. H, M в нас прямокутний трикутник. Тоді ми знаємо його гіпотенузу, знаємо його катет. Для того, щоб знайти другий катет, використовуємо теорему піфагора. І в нас вийде, що MH в квадраті це 11 мінус 9 на 11 плюс 9. Да? Через різницю квадратів розписали. Тобто тут 2, тут 20, це 40, тобто MH це буде 2 корінь з 10. З точки А до площини альфа проведені дві похилі АД, АС та перпендикуляр АБ. Знайти довжини проєкції цих похилих на площину, якщо АС в нас 8, кут САБ, тут у нас 60 градусів, а кут ДАБ, тут у нас 45 градусів. Так, і нас цікавить довжини проєкції, тобто нас цікавить цей відрізочок і цей відрізочок. Почнемо. Так само, якщо в нас є похила перпендикуляри проєкція, то утворюється прямокутний трикутник. Це, треба пам'ятати, з цього треба починати. Тут у нас їх буде два. Почнемо з того, якого в нас більше відомо. Ось тут у нас вдома гіпотенуза і гострий кут. Другий гострий кут оцей от буде дорівнювати 30 градусів, якщо це 60. Тоді АБ це катить напроти кута в 30 градусів дорівнює половині гіпотенузи, тобто 4. BC, в свою чергу, буде дорівнювати корінь з 3, і помножити на 4. Тобто ми знайшли одне BC. Наприклад, через тангенс 60 або просто по теоремі Піфагора 64 мінус 16 і взяти корінь. Тепер переходимо до другого трикутника ADB. Тут нам відомо, що катет дорівнює. 4 і з кутів 45 градусів. Означає, що й другий 45 градусів. Цей трикутник рівнобедрений. І тоді друга проекція буде 4 см. Тобто отримали відповідь 4 см і 4 корінь з 3 см. З точки А до площини альфа знову ми провели дві похилі. Ми знаємо, що довжина АВ – це 15. Довжина АС це 20. І треба знайти відстань від А до площини, що таке відстань від точки до площини, це перпендикуляр, да, опущений з точки на площину. Тобто ми шукаємо якраз АН, спільний перпендикуляр. Якщо проекції похилих на цю площину відносяться як 9 до 16. Ну давайте розбиратися, де буде 9 де 16х. Ну, ми з вами, пам'ятаєте, за три вами було сказано: більший у нас похилій відповідає більша проекція. Правильно? Тому тут ми маємо написати 16х, тут 9х. Ми з вами отримали два прямокутних трикутника, які мають спільну сторону в даному випадку катет. Ми знаємо гіпотенузи і знаємо відношення інших катетів. Такі ж конфігурації ви отримували вже в планіметрії. І те, що в даному випадку площини цих трикутників не співпадають, ніяк не впливає на розв'язок. Давайте пригадаємо його, і ви побачите, що це дійсно так. Для цього ми виписували теорему піфагора для кожного трикутника і виражали спільну сторону в ній. Візьмемо трикутник ABH. A BH. Тоді АH в квадраті С катет. Він дорівнює гіпотенуза в квадраті, АБ в квадраті, мінус BH, другий катет в квадраті. Для трикутника а, C, Те ж саме АH в квадраті дорівнює гіпотенуза квадрат САС квадрат мінус квадрат катета це в квадраті. Тепер а h квадрат, h квадрат рівні, значить будуть рівні правій частини. І ми підставляємо число, отримуємо 225 мінус 81х квадрат дорівнює 400 мінус 256х квадрат. Тепер переносимо все з х в один бік, без х в інший бік. І отримаємо 175х квадрат дорівнює. 175. Тоді x квадрат дорівнює 1, тобто х дорівнює 11. Ми з вами знайшли, що х дорівня 1, тоді ми можемо сказати, що BH дорівнює 9 см. H це дорівнює 16 см. І тоді для того, щоб знайти h, достатньо підставити сюди. Наприклад, вперше да, ми підставимо, що у нас вийде 400 мінус 256, 144. Вийде, що це у нас 12. Правильно, 4 помножити на 36, 12. Два відрізки довжини, яких 13 см і 37 см, спираються на дві паралельні площини. Проекція меншого з них на площину, на одну з площин, дорівнює 5 см. Знайти довжину проекції другого відрізка. Насправді, в такій конфігурації, ви бачите, в нас сховане те ж саме. Оскільки площини паралельні, то ми з вами доводили, що відстань від будь-якої точки однієї площини до іншої площини рівні. Але що таке відстань? Це якраз і будуть ці перпендикуляри, тому що коли ми отримаємо проєкцію меншого з них, нехай у нас менший це буде АБ13, а більший це буде CD – 37 Підпишемо. То, коли ми отримуємо проєкцію АВ, то ми якраз опускаємо перпендикуляр AH. Для того, щоб отримати проєкцію СД, ми опустимо СК перпендикуляр. Ось тут, значить, у нас 5, і це ми шукаємо. Так, про що ми кажемо? Що AH буде дорівнювати СК. Оскільки це для паралельних площин ми з вами на минулому році доводили, що це буде рівне. І в нас виходить знов два прямокутних трикутнички. так, І в них рівне. Сторони А і СК. Тобто, можна сказати, що насправді вони збігаються. І тоді, якщо я запишу теорему Піфагора тут, запишу, що АH в квадраті дорівнює АБ в квадраті, мінус BH в квадраті. В трикутнику СКД також, прямокутному, я можу записати, що СК в квадраті дорівнює СД гіпотенуза в квадраті мінус КД в квадраті. Правильно? І АН дорівнює ЦК. Отже, ліва частина дорівнює правій частині. Так? Ну, і якщо ми підставимо сюди числа, тут у нас вийде, що АН у нас дорівнює тоді 12, тоді СК також дорівнює 12. І залишається знайти КД. Ну, КД в квадраті це буде різниця ЦД квадрат мінус ЦК квадрат. Ну, тоді це 37. В квадраті, мінус 12 в квадраті. Записуємо як різниця. 37 мінус 12 це 25. 37 плюс 12 це 49. І після того, як ми візьмемо квадрат, то ми побачимо, що це 5 помножити на 7. Так? Тобто наша відповідь 35 сантиметрів. Ми розібрали з вами випадки, коли в нас одна похила, дві похилі зі спільним перпендикуляром, дві похилі між паралельними площинами. Продовжимо наступного разу. Дякую за увагу!